1 метр 15 сантиметрів. Перша спроба. Журавель стрибає. Готується Сухорученко. Стрибає Прийменко. Третя спроба. Є. Висота 1 метр 20 сантиметрів. Перша спроба. Стрибає Сухорученко. Готується Сапетка. Сапетка стрибає. Готується Старостенко. Пасенко стрибає, готується Коліш. Спроба. Стрибає Старостенко, готується Коліш. Метр 50 сантиметрів. Перша спроба. Положай, стрибає, камус готується. Стрибає камус. Висота 1 метр 60 сантиметрів. Перша спроба. Положай, стрибає, камус готується. Стрибає камус. Друга спроба. Висота 1 метр 60 сантиметрів. Стрибає камус. Третя спроба, висота 1 метр 60 сантиметрів, стрибає Положай. Висота 1 метр 65 сантиметрів, перша спроба, стрибає Положай, готується камус. Стрибає камус. Висота 1 метр 65 сантиметрів. Третя спроба. Стрибає Положай. Закінчив змагання з результатом 1 метр 60 сантиметрів. Висота 1 метр 70 сантиметрів. Третя спроба. Стрибає камус. Три попытки буде. Закінчив змагання з результатом 1 метр 65 сантиметрів. Змагання закінчено.